Đó. Там еще пожираньки. Сейчас. Не ходи тут. Да, не вас еще. Ну? Ну все, погнали. Пацану, погнали. Женя, тут на шлепки, да, які. Маш, чекай, чекай, на, я тебе вже шлепки. Так, там шлепки. Чекай, чекай, на. На, на. Зайди, ну тут сколько є. Тут більше. А тут що таке? Я копанця чи що? Та йдеш у куріча? На ріня йдеш? Міша, йди тут. Ну пошли, йди мене ще раз. Ще раз йдеш? Бригаду. Бригаду. Дай на хоч тепло буде. Не дуже сильно, якщо не відчуваєш. Спочатку, дала ні. Ні, дали горіче. Дали нормально. О, тут є. Все, давай! Молодці! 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 Де ручник? А у сніжок? Та де? На мою руку у сніжок! Сніжок? О! Тепер класно! Ой, супер! Молодець!